Заметіль на території Чернігівської області триває вже два дні, що неабияк заважає власникам автотранспорту. Рятувальники тримають руку на пульсі та оперативно реагують на дзвінки, які надходять від водіїв. 18 грудня о 16 годині 19 хвилин до рятувальників Вічнянського району звернувся водій мікроавтобуса «Мерседес Спринтер», який повідомив, що його транспортний засіб на автодорозі Тамашівка-Ічня потрапив у сніговий замет та у транспортному засобі перебуває 11 пасажирів. За допомогою спецавтомобіля мікроавтобус витягли із снігового полону, ніхто із пасажирів не постраждав. Станом на день 19 грудня, повідомляють рятувальники, в снігові замети потрапило 4 легкових та 26 вантажних автомобілів. До надання допомоги залучалося 29 одиниць спеціальної техніки та 11 чоловік особового складу.